Доброго дня. Сьогоднішній прес-брифінг я проводжу з Донецької фільтрувальної станції, розташованої між Ясинуватою і Авдіївкою. Багато в чому це місце уособлює в собі майже усю картину конфлікту на сході України, а саме невпинну войовничість сторін, їхню відмову повністю дотримуватися своїх зобов'язань щодо припинення вогню, відведення озброєння і розведення сил і засобів, а також їхні безглузді дії, що наражають мирних жителів на небезпеку. Тут, на станції, минулого тижня камера зафіксувала сотні порушень режиму припинення вогню. На відео можна побачити лише малу частку порушень, зафіксованих нашою камерою. Проте сьогодні мені б хотілося привернути вашу увагу саме до двох конкретних випадків порушення режиму припинення вогню, оскільки вони мають особливо важливе значення. Перший випадок зафіксовано 15 листопада о 2:18 ночі. Це був вибух, за оцінкою, від вогню з гранатомета на відстані лише за 600-700 метрів на південь звідси. Друге порушення зафіксовано 16 листопада о 19:36. Це був розрив гранати, випущеної з ручного протитанкового гранатомета чи з танкового протитанкового гранатомета приблизно за 250-400 метрів звідси, поблизу відомих нам передових позицій так званої ДНР. Якщо хтось вважає, що наразі я покладаю вину на якусь зі сторін, то це не так. СММ ОБСЄ не грає у пошуки винних. Ми встановлюємо факти. Розташована в безпосередній близькості до фільтрувальної станції за 170 метрів на захід уздовж лісосмуги, західніше дороги Н-20. І ще один вкрай важливий факт, про який, здається, забули ті, хто стріляє. На цій станції працює близько 100 осіб. 100 людей, які опинилися між озброєними особами та військовими, які відмовляються припинити вогонь та розвести сили і засоби. Саме люди, які працюють тут, а також сотні інших, хто забезпечує технічне обслуговування і ремонт важливих об'єктів інфраструктури уздовж лінії зіткнення, увійдуть до історії цього конфлікту як герої. Як ви бачили на відео, працівники Донецької фільтрувальної станції щоденно наражаються на величезну небезпеку. Завдяки їхній небоякій сміливості сотні тисяч людей по обидва боки лінії зіткнення забезпечені водою. Але замість подяки, сторони віддячують цим працівникам страхом, небезпекою життю, а іноді пораненнями і навіть смертю. Ще один факт, про який, здається, сторони також забули, це наявність хлору на Донецькій фільтрувальній станції. Лише за 160 метрів звідси, у межах дальності вогню зі зброї, випадки застосування якої ми зафіксували минулого тижня, і, власне, у секторі розміщення позицій як так званої ДНР, так і Збройних сил України, розташовані резервуари з хлором. Три тижні тому наші спостерігачі зафіксували пошкодження наземного хлоропроводу на фільтрувальній станції. Здається, що ці непрямі влучання снарядів не стримали тих, хто стріляє. Схоже на те, що тим, хто продовжує стріляти, взагалі байдуже до колосальних негативних наслідків для здоров'я та навколишнього середовища, яке спричинить витік хлору при прямому влученні снаряду. Шановні друзі, порушення режиму припинення вогню, виявлені тут на станції минулого тижня, складають лише невелику частку загальної кількості порушень, зафіксованих уздовж лінії зіткнення. Як ми вже попереджаємо певний час, рівень насильства невпинно зростає. Приміром, минулого тижня місія констатувала зростання кількості порушень режиму припинення вогню на 60%, якщо порівняти з тижнем до цього.
Ми зафіксували понад 9 тисяч порушень режиму припинення вогню минулого тижня, найвищий тижневий показник від середини червня. Приблизно 30% цих порушень сталися у цьому районі, а саме у Трикутнику, Авдіївка, Ясинова та Донецький аеропорт. 20% припадають на райони на схід і північний схід від Маріуполя. 15% порушень сталося у районах на південний схід, південь і південний захід від Солодарська. Ще 15% на ділянці Попасно-Троїцьке, Первомайськ і 10% на південно-західній та західній околицях Горлівки. Особливе занепокоєння викликають бойові дії на Горлівському напрямку. Бойові дії тут розгорнулися після 4 тижнів відносного спокою, доводячи цим, що насильство може спалахнути будь-коли, у будь-який час, навіть у найменш очікуваних місцях. Насильство у цьому конкретному випадку, як і в інших, як в усіх інших, також свідчить про нагальну потребу відведення сторонами озброєння. Допоки озброєння залишатиметься там, де воно зараз, загострення ситуації можливе, якщо не сказати ймовірне. На додачу до більшої кількості порушень режиму припинення вогню, СММ ОБСЄ також зафіксувало зростаючу кількість випадків використання та розміщення озброєння, яке відповідно до мінських домовленостей мало бути відведене. Минулого тижня СММ ОБСЄ зафіксувало орієнтовно 360 випадків використання такого забороненого озброєння, 130 артилерійських снарядів, 180 мінометних мін і 45 танкових снарядів. Якщо порівняти з показниками позаминулого тижня, коли було виявлено лише 67 випадків застосування такого озброєння. Ми також зафіксували 112 одиниць озброєння, розміщених з порушенням відповідних ліній відведення, 99 у непідконтрольних і 13 у підконтрольних урядові райони. За позаминулий тиждень було зафіксовано 52 такі випадки. Минулого тижня за відповідними лініями відведення, але за межами виділених місць зберігання озброєння, СММ зафіксувала 265 одиниць озброєння, 251 непідконтрольних і 14 у підконтрольних уряду району. Позаминулого тижня в цілому було виявлено 23 одиниці озброєння. Шановні друзі, вчора вранці я зі своїми колегами відвідав Луганськ, де загалом ми відмітили спокійну ситуацію, люди займалися своїми повсякденними справами і поменшало озброєних осіб і військової техніки. У вівторок наші спостерігачі бачили біля 150 озброєних осіб і приблизно 30 машин, зокрема бронетранспортери. Також у вівторок СММ зафіксувала колону зброньованих машин військового типу, вантажівок та озброєних осіб поблизу Дебальцево. І згодом спостерігачі бачили, ймовірно, ту саму колону в районі Веселої Тарасівки, поблизу міста Луганська. Шановні друзі, не хочу коментувати останні події у Луганську. Проте хотілося б нагадати сторонам, що інтереси цивільного населення мають стояти на першому місці. Цього року загинули або дістали поранень вже понад 400 цивільних осіб, а ця цифра збільшилася ще на 6 осіб минулого тижня, двоє з яких загинули у результаті інцидентів, пов'язаних із працюванням мін і невибухлих боєприпасів. Коли я приїхав сьогодні до Донецької фільтрувальної станції, я усвідомив, що необхідно нагадати тим, кому належить фактичний контроль, про їхню відповідальність. Відповідальність за забезпечення добробуту цивільного населення. Я бачив розкидані скрізь невибухлі боєприпаси, позиції збройних сил і формувань у безпосередній близькості одні від одних. Розриви артилерійських снарядів і мінометних мін. І найголовніше, тут, на цьому об'єкті цивільної інфраструктури, ми зовсім нещодавно стали свідками нехтування добробутом сотні тисяч мирних жителів. Я озвучив свої занепокоєння під час зустрічі цього тижня у Луганську і Донецьку. І можу лише сподіватися, що усі сторони відреагують відповідним чином на наші занепокоєння. Крім того,
тут, на фільтрувальній станції, мені пощастило зустріти чудових людей, які працюють тут. І хочу подякувати їм, що вони прийняли нас сьогодні, і за їхню роботу з утримання життєво важливої інфраструктури для такої великої кількості людей по обидва боки лінії зіткнення. Вони є прикладом для нас усіх, і сподіваюсь, прикладом для сторін у цьому конфлікті. Дякую. Дякую, пане Хуте. А зараз час для запитань. Шановні пані. Мене звати Ігор Тотов, 24 канал. Була інформація, що ви зустрічалися з паном Захарченком. Чи можете ви прокоментувати деталі обговорення? Так, дійсно, можу підтвердити, що СММ вчора провела зустріч, вчора ввечері у Донецьку з паном Захарченком. Ми обговорювали питання безпеки наших спостерігачів та нашого майна, а також спостереження спеціальної моніторингової місії у частині дотримання мінських домовленостей. СММ завжди готова і доступна для діалогу, для всіх, хто бажають брати в ньому участь на добросовісній основі. Наступне запитання, будь ласка. Запитання таке. В середу ви несподівано повернулись до Луганська. Я хотіла уточнити, чи намагались ви зустрітись ще раз цього тижня з паном Плотницьким після вже відомих подій, які сталися, чи вдалося це? І друге запитання, чи була озвучена інформація, що 21 листопада через неконтрольований російський кордон, українсько-російський кордон, перейшла колона військової техніки, 20 ПТРів, кілька десятків Уралів, яка потім частинами пішла на Луганськ. Чи може СММ сказати щось про цю колону? Дякую. Дякую вам за два запитання. Стосовно другого, за нашими даними, ми не можемо підтвердити ці заяви, про які ви згадали. Стосовно вашого першого запитання, дійсно правда, що я був у Луганську після того, як я поїхав звідти у вівторок, я у середу повернувся, але... Ми, звичайно, завжди готові, доступні для діалогу, для всіх бажаючих. І ми постійно наголошуємо на тому, що, зрештою, цей конфлікт можна вирішити лише шляхом діалогу. Дякую, пане Хуке. Ще одне запитання. Привіт, мене звати Маргарита Трофімова, телеканал «Іфта». У мене питання, що відбувається зараз в Луганську, тому як є офіційна інформація про те, що готуються провокації з обстрілом міста, з послідовною видачею цих обстрілів за наступлення сил АТО. І ще є інформація офіційна про те, що були вивезені всі налічні средства, приостановлені виплати, і людям не об'ясняють, чому вони приостановлені. Як ви можете це прокоментувати? Дякую. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ відновила свою діяльність патрулювання у Луганській області, у районах, що не контролюються урядом. Спостереження і результати нашої роботи будуть висвітлені в наших щоденних звітах на сайті. Стосовно подій у Луганську, ми загалом спостерігаємо відносно спокійну ситуацію. Поменшило озброєних осіб і військової техніки у деяких районах міста. Як я вже зазначав раніше, ми закликаємо усі залучені сторони забезпечити безпеку та свободу пересування цивільних осіб, а СММ буде продовжувати документувати, чи виконуються ці домовленості не тільки в Луганську, але й уздовж усієї лінії зіткнення. Дякую, пане Хук. Шановні колеги, у вас є ще запитання? Так, є ще одне запитання. Україна, факти події тижня. Олександре, ми останній раз, коли спілкувалися в Одесі, було таке питання. Доступність або доступ моніторингової місії до всіх частин неконтрольованої Донецької Луганської області. Зараз ситуація змінилась. Ви вже можете по всіх частях переміщуватися? Вам допускаються? І друге питання. Коли можна отримати річний звіт моніторингової місії ОБСЄ на території Донецької Луганської області?
Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ згідно зі своїм мандатом зобов'язана повідомляти про будь-які обмеження свободи пересування. Це ви можете побачити їх щоденно, весь перелік цих обмежень у кінці наших щоденних звітів, які оприлюднюються кожного дня на нашому офіційному веб-сайті трьома мовами. Ми дійсно стикаємося з обмеженням по обидва боки від лінії зіткнення. Іноді це виникає від статичних перешкод, міни та невибухлі боєприпаси, які ми фіксуємо по обидва боки від лінії зіткнення. Так само ми стикаємося з обмеженнями свободи нашого пересування. В більшості випадків це у непідконтрольних урядових районах, на таких населених пунктах, як Сєдове, Новоазовськ, поблизу неконтрольованої ділянки кордону з Російською Федерацією. Ми продовжуємо наше патрулювання у всіх районах України, навіть у тих, які зараз тимчасово не контролюються урядом України. Але ми не маємо доступу лише там, де сторони не забезпечили нам безперешкодний доступ. Ще раз хочу наголосити на тому, що будь-які обмеження та наші спостереження, вони будуть оприлюднені в наших щоденних звітах, а саме в кінці наших щоденних звітів. Дякую, пане Хук. Ще запитання? Щодо ситуації на окупованій Луганщині. Чи фіксує СММ якісь зміни на КПВЛ Станиця Луганська в зв'язку з подіями в самому Луганську? Чи збільшується там потік людей? Яка там безпекова ситуація? Можливо, сторони ввели якісь обмеження для цих? За нашими спостереженнями, які ми оприлюднили раніше, ситуація в цілому залишається спокійною у Луганську. Я долучився до патрулів, які патрулювали поблизу зруйнованого мосту у Станиці Луганської у понеділок. Я можу повідомити, що мирні жителі стомилися від довгих черг на КПВВ, і все, що потрібно зробити, це провести ремонт зруйнового мосту. І ми будемо, звичайно, готові посприяти налагодженню необхідного діалогу, але це питання вже бажання і волі сторін по обидва боки лінії зіткнення. Але в інтересах цивільного населення, байдуже, де вони проживають, всі ці дії, всі ті домовленості, які були узгоджені, мають бути виконані. Дякую, пане Хук. Очікую на нашу зустріч наступного тижня тут. Дякую.